Молла Аббас – збірка творів Ісмаїла Гаспринського, тепер і в українському перекладі. В Національній історичній бібліотеці України презентували серію кримськотатарських творів, перекладених українською. Ідея її створення належить директору видавництва «Майстер книг» Павлу Сачику. У бібліотеці представили перекладені раніше книгу Алім Юсуфа Болата, збірки Мердівен і «Народився день», до яких увійшли твори Дженгіза Дахджі, Шаміля Алядіна, Уріє Едемової та інших, а також нову роботу видавництва «Майстер книг» збірку «Молла Аббас». Вона вміщує 11 художніх творів великого письменника та просвітителя Ісмаїла Гаспринського. Мета створення цієї серії видання – це показати українському читачеві сучасному широку палітру кримськотатарської літератури, і класичної, і сучасної. І показати, що твори є різні, що попри те, що життя, історія цього народу була доволі трагічна, але є, скажімо, низка творів жартівливих, іронічних, є пригодницькі якісь твори, є твори постмодерністського напряму. Тобто це дуже різноманітна, цікава література, яка заслуговує на те, щоб український читач з нею знайомився. Історик Андрій Іванець в честь наближення Дня кримськотатарського прапора розповів гостям про історію головного символу корінного народу Криму. Кримськотатарський стяг змінювався з роками, а вже у січні 1919 року став таким, яким ми його бачимо сьогодні. І кримськотатарський, і український прапори яворіють блакитним та жовтим кольорами, що вчергове доводить близькість наших народів. Окрім цього, Андрій Іванець вказав на діапазон історичних подій у серії «Кримськотатарська проза українською». Діапазон історичних подій, представлених в серії книжок «Кримськотатарська проза українською», він досить широкий. Тут є і книжки, наприклад, про народного героя Аліма 19 століття, художній варіант, є книги про 20 століття, які стосуються депортації, є книги, які висвітлюють, точніше є художня література в книгах цих, яка висвітлює і більш раніші періоди життя кримськотатарського народу. 25 червня на фестивалі «Книжковий арсенал» відбудеться ще одна презентація кримськотатарської літератури, на якій Надія Гончаренко з колегами детальніше розкажуть про нову збірку «Молла Аббас» та представлять посібник з історії кримських татар для школярів, а також влаштують двомовне читання кримськотатарських творів.